Гол ворота команди Говена забив Віталій Вишкодея, номер 9. Субтитры сделал DimaTorzok.
Thank you.
Шановні болівальники, тим, у кого виникне необхідність надання медичної допомоги, просимо звертатися до стюардів. На стадіоні працює медичний кабінет.
Шановні вболівальники, компанія «Парімач» – титульний спонсор чемпіонату України з футболу «Ліга Парімач». Грають вони, виграєте ви. Yes,
Олімпійки відбулася заміна. Поле покинув Антон Остопаленко, що грав під номером 14. А в гру вступив Максим Драченко, номер 7. Играй! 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 Играй!
Thank you.
До основного часу першого тайму арбітер компенсував 2 хвилини. Музыку, папа! Музыку, папа! Музыку, папа!